Нажитися на деревах у хабарництві підозрюють директора одного з підприємств «Галсіллісу». Йдеться про Золочівську дочірню установу. За даними слідства, службовець розробив схему вимагання та одержання коштів за відпуск необлікованої деревини. За безперешкодний відпуск 30 метрів кубічних лісопродукції чоловік вимагав від фізичної особи понад 46 тисяч гривень хабара. Власне, під час його отримання 58-річний посадовець і погорів. Під час обшуку у Ігоря Белінського вилучили помічені гроші та документи. Затриманому повідомлено про підозру, обрали запобіжний захід у вигляді 60-денного тримання під вартою. Водночас суд дав можливість підозрюваному під заставу вийти на волю. Наразі вирішується питання про відсторонення його від посади. Якщо ж провину Белінського доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.